Щорічно з 1 по 7 серпня відбувається Всесвітній тиждень підтримки грудного вигодовування. Під час повномасштабної війни через стрес породілі можуть втрачати молоко, кажуть у Запорізькому обласному перинатальному центрі. Переселенка з Комишувахи Дар'я народила сина 2 дні тому. Каже, досвід вже має. Першу дитину годувала грудьми 1,5 роки. Поки кормила, дитина нічим не боліла. Тому і вирішила, і другого кормити будемо, якщо є така можливість. В Україні повномасштабна війна. Чи не хвилювалися, що це може вплинути на народження дитини, на вигодовування? Звісно, хвилювалися. Тим паче, що ми жили там, де чули це все. Ми планували, це все було до війни. Так що, вже як сложилось, так сложилось. Вже треба було брати себе в руки і відстранятись від цього всього і тільки на найкраще сподіватись. 3 дні тому народила свою першу дитину запоріжанка Інна. Хлопчика планує назвати Леонідом. Я хотіла годувати груддю. Я вважаю, що це, це моє особисте відчуття, що це приємно, що це допомагає мені краще себе почувати. Я бачу тільки плюси. Просто треба мати терпіння, щоб налагодити цей процес, але воно того варте. Поки що моя дитинка їсть. Налагоджуємо ще цей процес. Через стреси та погане харчування у матері може пропасти молоко, каже лікарка-неонатолог Запорізького обласного перинатального центру Дар'я Димитрюк. У таких випадках радить відпочити та переїхати у безпечне місце. Ми стараємось максимально надати допомогу. В нашому центрі працює психолог. Ми також всі лікарі небайдужі до своїх пацієнтів. Ми завжди приходимо, розмовляємо з ними. Все одно, нема молока, звичайно, ми беремо суміш і кормимо дітей. Але з мамою налагоджується контакт. І, чесно, не було ще таких у нас випадків, що пішла мама, яка не годувала грудьми. Було все, тяжкі стани, вони не розуміли, що це їх діти. Тяжко було. Грудне молоко містить природні антитіла та захищає від хвороб, каже Дар'я Димитрюк. Це не вакцинація, ні в коєму разі, але це безпечний захист від хвороб перших 3 місяці, тому що всі імуноглобуліни, які є у материнському молоці, вона передає своїй дитині. А ще грудне вигодовування налагоджує контакт матері з дитиною та позитивно впливає на розвиток нервової системи малюка. Дар'я Пасічник, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.